120 метрів нового асфальтного покриття замість ям та вибоїн. Тепер це реальність для жителів вулиці Конєва. Про нову дорогу мріяли більше 20 років. Отримали бажане завдяки міській програмі співфінансування. Падали іноді дітки, і все, ямки були, а зараз хороша дорога. Вартість нової дороги – 158 тисяч гривень. 36 тисяч зібрали мешканці, ще 30 виділив квартальний комітет, решту спонсорував міський бюджет. 5 вулиць користуються саме цим участком. І через те, що дуже інтенсивне використовування, тут вона вся була в ямах, підсипки не давали результату взагалі ніякого. За таким же принципом цього року дороги відремонтували на 11 вулицях міста. Серед них Жуковського, Скалецького, Мічуріна, Михайличенка. Завершуються роботи на вулиці Боженко. Якщо у мешканців виникає питання, яким чином ми робимо, який шар суміші кладемо асфальтний, у нас є для цього технагляд, щоб не виникало у мешканців ніяких таких питань щодо якості надання такої послуги. Наразі в департаменті комунального господарства вже формують перелік вулиць, на яких наступного сезону замінюватимуть покриття. Співфінансувати роботи вже готові 8 квартальних комітетів. Заявки бажаючих прийматимуть до кінця жовтня. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».